Бунт в Чемерівцях. Місцеві бюджетники завадили самообороні провести акцію протесту. Словесні баталії влаштували у центрі міста. Що або хто став причиною суперечок, намагалися з'ясувати наші журналісти. Чемеровецька самооборона сьогодні вранці надумала навідатися у гості до місцевих правоохоронців. До роботи міліціянтів мають ряд претензій, їх виклали у спеціальному зверненні. Два місяці ми боролися з агролісом, вирізають ліс. Навіть дітям не буде і правнукам куди вийти. Ми зібралися, ці всі громада зібралася, агроліс, міліція, що хабарники прикриваються, як брали гроші, так і беруть. Втім, поки активісти формували колону, на зустріч їм рушила інша. На її чолі – люди з державними прапорами. А чому ви мені мікрофон даєте? Я вас теж попросив. Може, ви розкажете, чому ви вийшли? Почекайте. А хто вас організатор? Громада. А хто може організувати за годину громаду? Тільки сама громада себе. Громадою виявилися освітяни та медики. Покинути робочі місця та вийти на вулиці міста їх змусила інформація про нібито примусове звільнення керівників управлінь та відділів, які працювали за старої влади. Головний лікар району каже, йому та колегам поставили жорсткий ультиматум. Конкретно сьогодні ранком нам сказали, всім 12 чоловік було, написати заяви за звільнення, іначе йдуть в міліцію, йдуть в лікарню і будуть громити, доки не напишете заяву. Голова адміністрації мені сказав, району її. У нас рада Майдану лякає голову адміністрації лякає нас. Самооборонців така інформація більш ніж здивувала. Кажуть, мета їх сьогоднішнього зібрання – лише візит до міліції. Враховуючи ті факти корупції та зловживань, які були озвучені на акції протесту щодо бездіяльності правоохоронних та судових органів Ради Майдану, самооборона громади вимагаємо звільнення цих посадових осіб. Крапка. Освіта і медицина. Тут де тут вписано? Тут немає. Від інформації, що прозвучала з вуст посадовців, відхрещується й керівництво Ради Майдану. Я про такі приклади не знаю. Я не знаю нічого про те, хто йому ставив такі вимоги. А цей звертається до голови адміністрації, він скаже. У натовпі, що створив справжній хаос у центрі міста, правду знайти важко. Тут скільки людей, стільки ж думок. Це прийшла перша п'ятірка, яка представляла партію регіонів. Ми терпіли два місяці, щоб вони пішли з роботи. Чесно, справедливо. Нехай ця комедія їде в Донецьк, а не тут мітингують. Тут нема поводу. Ніхто не знав, в чому ми йдемо. Всім сказали зібратися без 10-10, а не сказали причину. От вони прийшли, основна маса не знала, чого вони йдуть. Ми доволі начальством, ми хочемо, щоб воно збереглося на роботі. Врешті-решт кінця виймати самооборонцям вдалося досягти. Начальнику райвідділу вручили звернення. У документі, з-поміж іншого, клопочуть про звільнення головного правоохоронця району. Це все буде доведено прямо сьогодні, буде доведено керівництво управління. Бюджетників тихомирили обіцянками, що проти закону йти ніхто не буде. Вони рушили на роботу. А активісти пішли правду шукати ще й до суду, бо, кажуть, практично впіймали на хабарі одного зі служителів Феміди. От в мене є компромат на суддю. Проходила цікава взятка. От на цій флешці. Да. Не відео, а звук, як скільки грошей сказали давати. Суддя, як це часто буває в Україні, раптово захворів. Чоловік сьогоднішнього дня наче на лікарняному. Що йому розказати? Поки район лихоманило, його новий голова був на сесії обласної ради. Нашим журналістам очільник підтвердив інформацію про те, що Рада Майдану наказала звільнити окремих людей, мотивуючи це недовірою. Так, дійсно, сьогодні я збирав керівників підприємств, установ, відділів, повідомив, що Рада Майдану висловлює недовіру деяким керівникам, не вбачають 5 керівників відділів і установ, яких не вбачають, що вони не відповідають займаній посаді на сьогоднішній день. Як фахівці, вони є непогані, але, можливо, є якісь порушення. Ну, це з часом буде вияснятися, і якщо щось буде доказова база, тоді розглядається питання про перебування їх на займаній посаді. Втім, він сам у кадровій політиці обіцяє керуватися лише професійністю. Чи співпаде його думка з народною, покажуть найближчі тижні. Тетяна Гуща, Артур Літинський, новини ТВ7+.